Тим часом триває справжня епопея навколо призначення директора обласного палацу культури. Поки що чинний керівник цієї установи Марія Добкіна подала до суду на Миколаївську обласну державну адміністрацію. Чого вимагає позивач у наступному сюжеті? Конкурс відбувся ще 6 вересня. Переможця оголосили. Ним став директор дитячого містечка Казка Юрій Любаров. Однак досі він не підписав контракт і офіційно на посаду директора не призначений. Тому, почувши про цей позов, вирішив брати у ньому участь як третя сторона. До 16 сентября должны были быть подписаны контракты со всеми победителями конкурса, а не только я один победитель конкурса. Но до сих пор контракты не подписаны. И как бы вот я единственный среди всех участников конкурсов, среди коммунальных учреждений культуры Николаевской области, единственное новое лицо. Вот, поэтому все остальные победители – это те же, кто руководил заведениями до этого. А я единственное новое лицо. И вот сегодня все уже как бы остаются на своих местах, основной контракт до сих пор не подписан, и на самом деле непонятно почему. Сторони процесу щодо участі Юрія Любарова проти не були, тому суддя на попередньому судовому засіданні клопотання задовольнила. А далі почали розбиратись, чого ж вимагає позивач. В процессе проведения конкурса, на мой взгляд, были нарушения. Нарушен именно сам процесс конкурса. Если принято решение о таемном голосовании, то таемное голосование превратилось в публичное высказывание, мнение, поиски решений, как кого учесть, кого не учесть. Если что-то в бюллетне не так, то есть в данном случае мы четко предоставили даже этот фотоснимок, и в бюллетне будет видно, что отметка идет и на Любарова, и на Мороза. То есть, ну с какой стати ее, почему ее не Морозу? Там основание на Мороза попадает, верхушка на Любарова. Марія Добкіна вимагає проведення нового конкурсу. Відповідач Миколаївська облдержадміністрація в особі начальника юридичного відділу Світлани Рус позов не визнала. У ході попереднього судового засідання позивач і третя сторона надали ще клопотання. Вони стосувалися запрошення свідків та долучення речових доказів. Всі вони судом були задоволені. Наступне засідання призначили на 2 листопада. До цього часу Юрій Любаров, як новий учасник процесу, повинен ознайомитись з усіма документами. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.